Знімки італійських лікарів, котрі першими показали, як виглядають їхні обличчя після довгих і виснажливих змін під час пандемії, вразили та запам'яталися надовго. Такі сліди від масок залишалися на обличчях і наших медиків. У мене, напевне, також ще є, бо я недавно вийшла з боксу, то у мене під цим лишилося, але це не є така катастрофа, я б сказала. Спілкування з пацієнтами через захисні костюми для них стало вже звичною справою. Адже лікарі інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги більше 2 місяців на передовій боротьбі з коронавірусом. Чи не щодня вони отримували професійні виклики, навіть без слів навчились розрізняти одне одного. По очах. Тернопільщина – єдина область в Україні, яка не має своєї інфекційної лікарні. А в діючому інфекційному відділенні зізналися, до прийому перших коронавірусних хворих вони теж на той момент не були готові. Не було прямого постачання кисню, не вистачало ШВЛів і навіть засобів індивідуального захисту. Проблему вирішували оперативно. У нас був кисень, у нас була невелика кількість, але були апарати штучної вентиляції, у нас були кисневі концентратори, у нас були розхідні матеріали для цього, і ми до того часу вже закупили, що було самим важливим, засоби індивідуального захисту, а також необхідну кількість медикаментів. 37 – максимальне число пацієнтів, які могли там перебувати. Проте жодного разу у лікарні не досягли цієї позначки. Хоч і потрапляли сюди люди з середнім та важким протіканням захворювання. Більше дивіться у новому проєкті «ТВ4. Обираємо життя» у четвер о 15-й годині.